залишаємо нашу машину ночувати на паркінгу. В тому класному готелі, де ми переночували замість 60 за 40. І чухаємо зараз похід на 3 дні. А за нами причепився пес. Ми знайшли черемшу. Тобто у нас буде салатик сьогодні. Маркировка закінчилась, ми йдемо по каньйону, по каменям. Це все черемша в великих кількостях, а ми його там рвали дрібно. Ми підходимо до каплички, яка стоїть посередині каньйону фактично. Класно росте дерево. Пішло з коріння, попри скелю, зустріло скелю другу і пішло далі до гори. Якщо ви думаєте, що то комбіновані зйомки, ні. Тут нам мужика знайшли, він тут нас знімає. Ага. Мужик, виключай камеру. Все получилось, Никита.